Відзначати 8 березня як свято. Чи все ж це день, коли жінки можуть висловитись і бути почутими? Зробити цей день робочим чи залишити його вихідним? Наразі ці дискусії дуже широко обговорюються і ведуться в нашому суспільстві. На просторах інтернету я натрапила на допис Юлії Баранько. Дуже аргументований і чіткий, мені він дуже відгукнувся. Тож я вирішила зробити інтерв'ю з Юлею, щоб і наша аудиторія більше поцікавилася цією темою і ширше поглянула на ситуацію. З певних причин говорити ми будемо телефоном, тож наразі вам представлю свою візаві. Юлія Баранько – черкащанка. В першу чергу вона чарівна жінка, також гарна дружина і мама маленької донечки. В професійній діяльності вона фахівчиня у сфері масових комунікацій і також волонтерка. Тож розпочнемо нашу розмову із Юлею. Вітаю тебе, Юле. Чому тебе захопила дискусія з приводу 8 березня і що стало причиною, що ти захотіла поділитися своїми думками у соціальних мережах? Торкнулася вона, по-перше, з професійної точки зору, тому що люди, з якими я співпрацюю в галузі піару, почали зі мною радитися, то що робити. Ми використовуємо на своїх сторінках якусь дотичність додати чи ні. Якщо використовуємо, то як? По-друге, це питання дуже активно обговорюється в школі моєї доньки. Знову ж таки, чи повністю ігнорувати, чи відзначати, якщо відзначати, то як? І далі я почала вже раніше копатися в цьому питанні. Особисто для мене 8 березня – це не свято слабого пола, весни, краси і так далі. Для мене це день, який дає нам привід ще раз згадати про проблеми гендерної нерівності в Україні, тому що вона таки є. До прикладу, 9 років війни, а ми, як волонтери, ще жодного разу не закуповували для військових жінок бронежилети. Говорити про те, що міністерство взагалі на це не звертає уваги, я думаю, навіть зайве. Це такий маленький штрих до загальної картини гендерної нерівності у нас в Україні, хоча всі говорять, що ми робимо великі кроки, і це правда. Тому відміняти це як день, який ми відзначаємо, я вважаю абсолютно недоцільно. Тим паче, це ж міжнародний день боротьби за права жінок, тобто він відзначається в усьому світі, а не лише на пострадянському просторі. Так, це міжнародний день, і він не є святковим, і якщо ми подивимося в календар, то мало не щомісяця ми маємо якісь важливі міжнародні дні. День боротьби з раковими захворюваннями, день захисту тварин, ще щось. Тобто це визначний день, це не релігійне свято, це не свято побутове, але це день, який не варто викидати за рамки нашого суспільства. Щодо того, що це вихідний, так, в багатьох країнах це не є вихідним днем. Є кілька країн, в яких це вихідний день, і там офіційно пояснюється, що його зробили вихідним задля того, щоб жінки мали змогу без відриву від своїх робочих обов'язків виходити на протести, влаштовувати перформанси і тому подібне. Тобто вони це обґрунтовують з точки зору доцільності, щоб жінка мала змогу і час висловитися. Тобто, відповідно, ми ж всі знаємо, що жінки на роботі, якщо вони під час роботи виходять на страйк, це зупиняється, процеси, тому подібне. Я навіть знайшла в мережі інформацію про те, що кілька країн зробили це вихідним днем винятково для жінок. Я таку думку не поділяю, тому що це, знову ж таки, перехил до гендерної нерівності, але в іншу сторону. Такого не має бути. Стосовно того, що це радянщина, ми маємо відмовлятися від усього радянського. Ми маємо відмовлятися від усього радянського, але не від того, що совєти вкрали в українців, або від того, що совєти вкрали у світової спільноти. Тобто виходить, що вони просто переробили під свою ідеологію і змінили акценти. Вони переробили це під свою теорію, вони переробили це під свою ідеологію. Але ми маємо відмовитися саме від цього, що ми вітаємо прикрасу нашого колективу, бла-бла-бла. Ні. Але сказати, що от в нашому колективі там умовно 20 жінок, і вони роблять левову долю в таких-то галузях, і за це ми їм дуже вдячні, і ми це дуже цінуємо, це зовсім інше. Тобто це не про тортики, це не про чаювання, це не про гуляння, це не про листівки, це про повагу, це про шану, це про відзначення значущості в суспільстві, це про нагадування про необхідність шляху до гендерної рівності.
Власне, я бачу це так. І взагалі пам'ятаєш, що це ганебне популярне раніше висловлювання «мовчи жінко, твій день 8 березня». Від цього ж точно потрібно вже відійти і довести протилежне. Якщо чесно, я навіть от про неї не думала. Дійсно, це теж десь із Савком, мабуть, і це такий прям дуже-дуже яскравий приклад мізогінії. Цього не має бути в сучасному суспільстві. І, власне, на це покликане 8 березня, коли ми ще раз говоримо. Так не має бути. Тому що там люди кажуть, про це треба говорити щодня, про це треба говорити там завжди, навіщо окремий день. В світі стільки проблем, що якщо щодня говорити про кожну з них, то ми не почуємо жодного слова. Це просто буде такий от вінегрет із проблем і питань. А якщо це структурувати, і є конкретний день, який всі акценти, всі погляди спрямовані саме на це питання, це буде більш зрозуміле і почути суспільством, тому буде більш результативно. Апологети саме святкування 8 березня наголошують, що жінка варта уваги, того, щоб їй квіти подарували, що вона все ж має бути слабкою і чекати цих подарунків, і зовсім не варто, на їх думку, щоб жінки займалися доведенням своєї спроможності, рівності у досягненні і можливостях. Чи має, на твою думку, право бути жінка от в такій позиції слабкою? Жінка, безумовно, має право бути такою, якою вона обрала бути. Якщо жінка хоче бути слабкою, вона має право бути слабкою. Якщо жінка хоче бути сильною, вона має право бути сильною. Якщо жінка відчуває потребу в квітах щомісяця, щодня, чи як, це виняткове питання цієї жінки та її оточення. Якщо жінка хоче квіти на 8 березня і вважає це доцільним, це знову ж таки питання жінки і її оточення. Якщо жінка не хоче квітів, знову ж таки питання до жінки і до її оточення. Такі питання ні в якому разі не мають вирішуватися на загальному рівні. Ну, це щодо квітів. Одна жінка хоче бути блондинкою, інша хоче брюнеткою, а ще одна хоче бути лисою. І кожна з них має право бути такою. Те саме стосовно квітів. Тобто цей день зайвий раз саме і нагадує, що у жінок є право вибору. Це день, який нагадує і жінкам, і чоловікам про те, що права жінок досі утискаються в тому чи іншому вимірі, і кожна жінка має право на самовизначеність. У всіх питаннях без винятку, починаючи від кар'єри військової, політичної, економічної, будь-якої, закінчуючи квітами, рішенням бути чи не бути мамою, рішенням бути одній чи створювати родину з чоловіком чи з жінкою. Тобто я вважаю, що все, що не суперечить закону, є абсолютно нормальним як для жінок, так і для чоловіків. У твоєму дописі ще була дуже цікава думка про роль у суспільстві української жінки. Такий певний історичний екскурс. Можеш про це повторити? Я за першу свою освітою філолог української мови. У нас при вивченні велика увага приділялася саме літературі, і ми її не проходили, ми її справді читали, глибоко вивчали. І якщо проаналізувати і якісь історичні наукові праці, і літературу, яка все-таки є дзеркалом тієї епохи, в яку вона написана, ми можемо зробити висновок, що українська жінка не була слабим полом. Українська жінка була рівно залучена в усі життєві сфери. Українська жінка мала право вибору. Ну, звичайний приклад. В Росії батьки видавали доньку заміж. В Україні приходили свататися, і дівчина мала право дати гарбуза. Банальний приклад, але він є. І так було у всіх сферах. І тому, коли зверху щось наклали і, на жаль, дуже успішно, як на мене, тому що навіть зараз дуже багато жінок позиціонують себе, я дівчинка, що ти від мене хочеш. Це їхній вибір, але він не має перекладатися на вибір інших, не має порівнюватися з вибором інших. Тому, так, багато історичних праць, багато літературних праць доводять про те, що українська жінка мала такі ж права і обов'язки, і таку ж вагу в суспільстві, як і чоловік. Власне, було б дуже круто, якби ми знову повернулися до того. Тобто був розподіл обов'язків, але вони були рівноцільно розподілені. Давай підведемо риску твоїх аргументованих роздумів на тему 8 березня. Свято чи день? Вихідний чи робочий?
Власне, так, я хочу підсумувати. Чи це має бути 8 березня святом? Ні. Чи це має бути окремим днем в календарі, виділеним, коли ми вкотре говоримо про права жінок, про гендерні проблеми і тому подібне? Так. Чи сказати, нагадати, там, що жінка має право, вона і тому подібне? Так. Ми маємо вкотре нагадувати і жінкам, і чоловікам, що жінки мають рівно стільки ж прав і обов'язків, скільки мають чоловіки. І юридично, і етично, і соціально.